Привіт усім! З вами я, Катерина, і темою нашого сьогоднішнього випуску стануть просто неймовірні істоти – папуги породи Жако. Жако вважається одним із найрозумніших пташок. Вони кмітливі, добре запам'ятовують слова та звуки і охоче їх відтворюють. Жако існують двох видів – бурохвостий та червонохвостий. Відрізняються дещо розмірами та природнім ареалом існування. Бурохвості мешкають на узбережжі Африканського континенту. Довжина цих птахів коливається від 31 до 34 см. Клюв має дещо рожевий, чорний тільки на кінчику. Червонохвости мешкають у Центральній Африці на північ від екватора. Довжина його тіла досягає 35 см, а клюв цілком чорного кольору. Для будь-якого папуги важливо створити комфортні умови. Клітку не можна ставити поряд з телевізором, опалювальними приладами і особливо на протязі. Необхідно приділяти увагу освітленню. Якщо в квартирі його недостатньо, то доцільно встановити поруч з кліткою додаткове джерело світла. Клітку краще розташувати біля стіни, щоб забезпечити зону спокою. Птиці потрібно близько 10 годин тиші і темряви на добу. Жако є досить невибагливими вихованцями, а догляд за ними полягає в дотриманні гігієнічних правил і раціональному харчуванні. У природному середовищі папуги харчуються в основному фруктами. У домашніх же умовах жако годують переважно збалансованими готовими сумішами зерна, насіння, овочів і фруктів. Горіхи можна давати в обмеженій кількості як ласощі. У гігієні важливе місце займає купання. Водні процедури підтримують оптимальний стан рогових покривів дзьоба і лап, шкірних покривів, пір'я, а також очищають їх від пилу і бруду. Ємність з водою для ванночок можна ставити безпосередньо в клітку. Можна бризкати на жако з пульверизатора або купати прямо під душем. Можливо, так ви нагадаєте йому про тропічні дощі. Жако – дуже товариські птиці. Необхідно забезпечувати їм належний рівень комунікації. Звичайно, привчати до людської мови простіше пташенят, але й дорослого птаха можна навчити говорити, приклавши трохи більше зусиль. Навчання варто починати після того, як папуга пережив період адаптації і налаштувався до вас дружньо і з інтересом. Жако дуже чутливі до емоцій, тому заняття проводити тільки в хорошому настрої. Пташка також повинна бути бадьорою, ситою, не відволікатися на іграшки. А більше про цих пташок ви можете дізнатися у консультантів зоомаркету Мастерзу та відвідавши одного з наших вихованців. Чекаємо вас у гості!